І до медичних новин місцевих. Велика увага в нашому місті з боку діючої влади приділяється дитячій лікарні. Оскільки цей медичний заклад є базовим для надання лікувально-діагностичної допомоги не тільки населенню нашого міста, але й Миколаївки, Красного Лиману та Слов'янського району, в дитячій лікарні з'явиться не тільки нова соляна кімната. Оновиться реанімаційне відділення. Багато років реанімація розміщувалася лише в двох кімнатах. Тепер для неї виділили майже весь четвертий поверх. Штати укомплектовані в реанімаційному відділенні. Доктора мають кваліфікацію дитячого реаніматолога. Всі мають вищу кваліфікаційну категорію. Таким образом, у нас в лікарні будуть створені абсолютно всі умови для оказання качественной, современной медицинской помощи на современном уровне и, конечно же, комфортное пребывание пациента, что немаловажно, немаловажно. Євроремонт та обладнання на суму майже 6 мільйонів гривень. Усе це не в планах, а вже зроблено і закуплено. Лишились останні штрихи і нове реанімаційне відділення в дитячій лікарні в кінці листопада відкриється. Модернізація медичного обладнання торкнулась пологового будинку. На це пішло 9,5 мільйонів гривень. Обладнання придбано і вже задіяне в роботі медичного персоналу, хоча ремонт триває.